Із заявою про тиск та незаконний демонтаж МАФів звернулися до журналістів підприємці. Кіоскери кажуть, їхні МАФи по вулиці Новокримська 18 червня зносили вночі. А коли підприємці вступилися за власне майно, на них пішли представники муніципальної гвардії. Нас травили газом, жінок толкали, возили по асфальту. У нас було 8 постраждалих. Одного чоловіка бризнули йому в лице газом, він бувший полковник міліції. Ему брызнули в лицо газом, у него было обожжено на голове кожа, обожжена роговица глаз. Представники міськради стверджують, всі кіоскери про демонтаж МАФів були попереджені. Але під час планового зносу МАФів бізнесмени влаштували провокацію, каже Руслан Мороз. Я присутствовал на этом сносе. Стоит вокруг кіоска цепь работников муниципальной гвардии. Вот. На них бросаются члены самозахиста, потом в руки снимающего появляется, мелькает там буквально на долю секунды баллончик со слезоточивым газом, вот и через там буквально долю секунды все начинают разбегаться, там тереть глаза. Нині ж представники самозахисту підприємців жаліються. З ними у міськраді взагалі відмовляються співпрацювати. Зокрема, не реєструють їхні кіоски. В управлінні реклами та торгівлі міськради кажуть, неодноразово зверталися до самозахисту підприємців. Проте ті не бажають йти на поступи та погрожують мітингами. Тож упередженість управління стосовно цієї групи підприємців Руслан Мороз навіть не заперечує. Це є слідством їх дій, неоднократні зустрічі і попытки знайти з ними общий язик. Ну, вони закінчились, по суті, тим, що все, чим вони аргументировали своє желання з нами співпрацювати, це те, що ми їх кіоски не трогаємо, де б вони не стояли, вони не трогають нас. Юристи організації ж вважають, така упередженість суперечить нормі закону. Закон однаковий як для органів публічної влади, державної влади, так і для фізичних осіб, в тому числі фізичних осіб підприємців. І в зв'язку з чим кожна особа повинна його виконувати. Тож кіоскери не здаються. Вже написали листа президенту України з проханням розібратися в цій ситуації. Аліна Салєва, Микита Березін, Іван Пономарьов. Новини 51-го.